Вітаю у студії Марія Трибушенко. Бажаю вам піднесеного настрою та позитивних думок. Журналісти відкритого вже готові розповісти вам про головні події вівторка. Далі у випуску про таке. Люди виходили з автобусів та йшли пішки, а машини стояли в багаточасових заторах. Дніпро вкрила за метіль. Чи було готове довіхоле місто? Реконструкція добігла кінця. У Дніпрі завершили ремонт набережної, яка обвалилася ще влітку через зливи. Радянські ведмедики та бурульки, пластикові кульки із принтами, скляні чи з глини. Які ялинкові іграшки краще обрати? І про це та інше більш детально. До Дніпра прийшла справжня зима і місто стало. Особливо це зранку відчули дніпряни, які добиралися з лівого на правий берег. Люди мусили просто виходити з автобусів і рушати пішки. У мерії кажуть, комунальники працювали зранку, вивели на дороги більш ніж сотню одиниць техніки, посипали та розчищали шляхи та тротуари. Але завірюха зводила на нівець роботу і знову кривала білим простирадлом місто. Як Дніпро переживало цей сніжний вівторок, далі Олександр Тущенко розкаже. Штовхають правоохоронці, штовхають пасажири. Зранку Дніпро накрив сніговий циклон. Поривчастий вітер та снігопад, дорога і тротуари перетворились на сніжне місиво, а на шляхах утворилася суцільна пробка. Я так бачу, всі зараз стараються потихонечку. Слава Богу, нас мало тих, хто лихачить. Зараз думаю, їхати чи не їхати, тому що так ребята говорять, що пробки дуже багато. А не боїтеся їздити в таку? Ну воно ж слизько і... Ну є трішки, ну як треба. Куди ж тут дінешся? На роботу вчасно змогли дістатися ті, хто вийшов з дому до 8:00. Інші ж кілька годин тяглися в заторах. Та гумору деякі пасажири не втрачали. І навіть в Армагеддоні шукали позитив. Отаке стихійне лихо сталося. Хто ж його знав, що такий сніг ліпитиме? І ще й туман. Так напишіть Богу скаргу. Хотіли новогодні погоди, натє, розпішитесь. А ти де, посередині? А я ще до мосту не доїхала. Хорошо, що хоч ми не одні стоїмо у пробки, а весь город. Весь город стоїть. Непонятно, де ті дороги чистять. Це види з вікна снігопробиральної машини, яка, як і більшість цього дня, опинилась у заторі. Комунальники стали до роботи ще з 5:00, кажуть у міськраді. На дороги виїхала більш ніж сотня одиниць техніки. Та проти них були погода, затори і припарковані на узбіччях автівки. Такі погодні умови, що схожі на Армагеддон, синоптики прогнозують на Дніпропетровщині принаймні найближчі 2 дні. Рятувальники тримають руку на пульсі. Найскладніше, що ми передбачаємо, це вологий мокрий сніг, в подальшому який може призвести до обривів електропередач, електропроводів, знеструмлення. Ми сподіваємося, цього не трапиться. Вночі у нас знову ми очікуємо на такі ж погодні умови сніг, невеликий заморозок, там 7-8 градусів морозу, за попередніми даними. Потім знову йде така, як трошки відлига буде. Це небезпечно, оскільки дороги будуть перетворюватись на каток. Та не всім містянам погода зіпсувала плани. Хто живе поряд з роботою, просто насолоджувався снігом. Я просто живу рядом, і тому я 2 квартали в одну сторону, квартал в другу сторону, і якби пішком все це діло, без прив'язки транспорту було доволі замечательно. 20 минут, я на роботі. І поки дорослі нарікали на негоду, для малечі такий сніг – справжній рай. Замечательная погода, очень нравится. А я смотрю, что вы ребенка вывезли. Да, мы катались в парке. То есть для водителей не очень удобно? Для водителей не очень, а для детей просто самое лучшее. Через негоду сьогодні деяким працівникам дозволили піти з роботи раніше, а хтось навпаки вирішив не ризикувати і лишився ночувати на робочому місці. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Сергій Макаров та Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Снігопад у Дніпрі паралізував місто, на дорогах кілометрові затори, десятки ДТП. А люди добралися на роботу по кілька годин. Для працівників громадського транспорту Дніпра цей вівторок став випробуванням. Чи був готовий громадський транспорт до такої погоди, запитаємо у начальника управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Олександра Лещенка. Вітаю вас, Олександре, у студії «Відкритого». Тож сьогодні громадському транспорту погода зробила виклик. Доброго дня.
Так, дійсно, сьогодні непростий ранок був для нашої сфери діяльності, да, а саме якби перевезення пасажирів. Також для мешканців міста сьогодні був виклик вистояти годинами, можливо, там десь хвилинами, десь годинами у чергах, щоб дістатися. Спочатку тільки дістатися до салону транспортного засобу, а потім в цих всіх заторах доїхати до місця роботи або навчання. Стосовно того, чи готовий транспорт, так, дійсно, транспорт був готовий. Проблем з виходом саме транспорту сьогодні в нас не було жодних. Це стосується як автобусних маршрутів, так і маршрутів електротранспорту, трамвайних, тролейбусних. Також додатково були направлені бригади енергослужби для усунення неполадок під час поворотів, стрілкових переходів, щоб це оперативно вирішувати і не затримувати. Це було зроблено ще з самого ранку. На яких ділянках Дніпра сьогодні були найскладніші умови і для яких маршрутів? Найбільші затримки були у нас, звісно, при русі з лівого на правий берег. Це була проспект Слобожанський, стояв центральний міст. Також традиційно, незважаючи на погодні умови, у нас є проблема з трафіком на вулиці Янтарній, на вулиці Каруни. На середу очікуються не кращі погодні умови. Є план, як будете посилювати роботу транспорту, може протиожеледні роботи проводитимете вночі? Ну, звісно, ми плануємо вихід в повному обсязі. Якщо це будуть температурні погіршення, мороз посилиться, то, звісно, будуть організовуватись чергові бригади для прогріву вночі рухомого складу автобусного, да, для того, щоб вранці була змога без затримок виїхати з території автотранспортних підприємств безпосередньо на маршрути. Додатково будуть виведені на маршрути снігоочисна техніка. Ми маємо в нашому комунальному підприємстві власні снігоочисні трамваї, можна так сказати. А також запускається черговий тролейбус для так званого розігріву контактного дроту. Можливо, маєте звернення до автомобілістів, пасажирів та пішоходів? В першу чергу хотілося б звернутися до всіх учасників дорожнього руху і попрохати бути ввічливим друг до одного, бути більш терпеливим. Звісно, непогода стосується кожного із нас. Неважливо, їдеш ти за рулем автомобіля, йдеш пішки, або ти водій маршрутного таксі, або трамваю, або тролейбусу. Дуже, я розумію, що поспішають усі, нерви здають, але те, що ми зараз наблюдаємо, із-за чого у нас також затримки, є, особливо це стосується трамвайних маршрутів, да, які могли би більш швидко приїхати, але за того, що водії власного транспорту, да, приватного транспорту, нехтують правилами дорожнього руху, да, повагою один до одного, виїжджають на рейки, в результаті є поломки безпосередньо на трамвайній колії, застрягають дорожньо-транспортні пригоди, які на перехрестях, внаслідок чого трамвай проїхати не зможе. А як наслідок, ми всі це відчуваємо, по-перше, громадяни нашого міста відчувають. І наостанок, свято відбудеться за будь-якої погоди, тож розкажіть, будь ласка, у якому режимі працюватиме громадський транспорт у новорічні свята? Ми плануємо 31 грудня 100% вихід рухомого складу, це стосується всіх маршрутів і автоелектротранспорту. Будуть організовані у нас в черговому режимі трамвайні маршрути, розклад яких більш детальний буде опубліковано на сайті комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». І також буде організовано то, що цілодобово буде організована робота першого маршруту. Стосовно 1 та 2 січня, це також вихідні дні, вихід рухомого складу буде зменшений, буде скорочений графік, це буде стосуватися як кількості рухомого складу, тобто його буде менше, опять же, в залежності від маршрута, це буде зменшення в середньому десь від 10 до 30%. Дякую, що завітали, з прийдешніми вас святами. А я нагадую, гостем студії був начальник управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Олександр Лещенко. Говорили про те, чи був готовий громадський транспорт до негоди та про режим роботи у свята.
Ледь не вчаділа десь о 20-й, рятувальники Дніпра отримали повідомлення, що на вулиці Телевізійній Соборного району зайнялася квартира. На місці, де ДСНСники встановили, що палають дві кімнати на 4-му поверсі, була загроза поширення вогню по всьому будинку. Сходовий майданчик на 5-му поверсі охопив щільний дим, люди не могли вибігти на вулицю. У димовій пастці опинилися жінка, чоловік та дитина. Рятувальники змочили рушники водою та закрили ніс дівчинці. Після вивели чоловіка з дитиною на свіже повітря. Жінка змогла вийти сама. Вогонь знищив меблі, облицювання стін та пошкодив утеплення балкону. Загасили пожежу за 12 хвилин, обійшлося без постраждалих. Ти закривайте носик і все, ми швидко пробіжимо. Звіните. Смотри, зараз летим в космос, ти в космос. Держи, отак. Носик закрой, закрой носик. И хорошо держи, хорошо? Да. Не бойся. Все, не переживай. Смотрите, вы сейчас идете, держите меня за баллон. Горів склад. Приблизно о 15-й у Дніпрі на вулиці Клюєва сталася пожежа. Загорілось приміщення, в якому зберігались антисептики. Десь о 16-й пожежу загасили, обійшлося без жертв. Тримання під вартою за замах на вбивство двох людей. Такий запобіжний захід обрали підозрюваному, який вчинив стрілянину в кафе «Новомосковська». Тоді він випустив у відвідувачів 11 куль та призначалися вони двом конкретним чоловікам. Одного таки вдалося поранити. Після злочину стрілок переховувався у Києві, де його й затримали правоохоронці Дніпропетровщини. Злочинцем виявився 29-річний громадянин Російської Федерації, раніше вже засуджений за розбійні напади та грабежі. Злочинця було затримано, а також проведено в нього обшуки, в результаті чого вилучено знаряддя злочину – пістолет. На теперішній час злочинцю обрано запобіжний захід в вигляді тримання під вартою. Досудове слідство триває. Понад 2000 нових ковід-хворих в Україні за минулу добу. 134 померли від ускладнень. Майже 5000 українців недугу побороли. На Дніпропетровщині минулої доби лабораторно підтвердили 102 нові випадки корони. Водночас 257 людей одужали. Не пережили коронавірусну хворобу п'ятеро. Медики продовжують наголошувати. Легше протікає хвороба у тих, хто імунізувався. На Дніпропетровщині щепилися вже майже 2 мільйони 600 тисяч людей. Двома дозами вакцинувалося вже більш ніж 1 212 000 осіб. Шанс почути світ надають маленьким пацієнтам лікарі обласної дитячої лікарні. На днях там провели унікальну операцію на вусі 4-річної дівчинки. Донедавна в Україні на такі хірургічні втручання були здатні тільки медики столиці. Дніпровські лікарі встановили лізі-кохлеарний імплант – електронний пристрій, що дозволяє людям з втратою слуху почути світ. Навесні дівчинці встановили перший імплант, тепер другий вже на іншому вусі. Протягом 2 годин тривала операція на вусі маленької Лізи. Для Дніпра втручання унікальне, оскільки такі операції донедавна робили тільки в Києві. Цього разу встановлюють імплант у ліве вушко дівчинки. Управи вживили півроку тому. Ну, вона ігрушечку слышала, там хлопок, топот. А після года я как-то уже ж, ну, ребеночок. Как бы должен на имя отзываться. То есть я зову, а она не поворачивается вообще. Я тогда начала как бы тревогу бить. У півтора року лікарі винесли вирок – у Лізи порушення слуху. Тоді дівчинка почала жити зі слуховим апаратом. З нею працювали сурдологи, дефектологи, проте роками ніякого результату не було. Мала практично не чула і через це майже не говорила. Тоді батьки почули про кохлеарну імплантацію. Ліза, привіт! Привіт! Вот так выглядит у нас кохлеарный имплант. Здесь магнитом он крепится к внутренней части импланта, и он передает вот на ушко у нас как слуховой аппаратик. И таким образом при помощи этого устройства ребенок слышит. Кохлеарний імплант з двох частин і ставлять його на все життя. Внутрішню частину вживляють під час операції. Зовнішня кріпиться зовні, до першої завдяки магніту. Це достатньо складна, узкоспеціалізована операція. Когда мы работаем уже не в области уха, а в области внутреннего уха, это уже ближе к головному мозгу. Не должно быть никаких проблем при подключении. Подключать имплант мы будем через месяц после операции, когда заживет
послеоперационную область, и мы будем вешать наружную часть, которая крепится на магните и выглядит как слуховой аппарат. За півроку прогрес колосальний, кажуть лікарі. І зараз є шанси на те, що Ліза зможе повноцінно чути, а значить і говорити. Імплант передає звук по-іншому, ніж звичайне вухо. Тому з дитиною протягом кількох років займатимуться спеціалісти, щоб розвинути слух. Вона питається повторити слова. Хай вони там і скажені як-то немножко. Чик-чик, подожди, підожди. Пускай вони там іскажені, але вона, тобто, холодно повторяє. Мама, дай. Один кохлеарний імплант коштує 25 тисяч євро. Їх лікарі обласної дитячої лікарні замовляють в Австрії та Австралії. На сьогодні таку імплантацію фінансують коштом обласного бюджету. Чим раніше проводиться ця операція, тим краще. І желательно це вспіть зробити цю операцію там 2-3 роки, не позже. Ну, даже в этом случае, когда ребенку 5 лет, у нас мы получили очень хороший положительный результат. И за тот год, который прошла первая операция, ребенок начал восстанавливаться речь, он начал говорить. Еще там 2-3 года назад эти дети уезжали за границу для проведения этих оперативных лечений. Кроме того, что это дорогой сам кохлеарный имплант, это сопровождающая терапия, это семья отрывается от дома. Це все можна зробити в нашій країні, в нашому домі, у нас у себе. Цьогоріч в обласній дитячій лікарні встановлять ще один кохлеарний імплант. А на 2022-й заплановані 3 такі операції. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Закриття пологових в Україні припинять роботу медзаклади, де народжується менше 150 малюків на рік. Таку умову з 2022-го висуває Національна служба здоров'я України. Чиновники вважають, сама смертність малюків та жінок спонукала НСЗУ ввести норму. Адже якщо пологів мало, лікарі втрачають необхідну практику. Лише у 2020-му в Україні померло майже 1500 новонароджених. Статистика смертності в країні вища, ніж у країнах Євросоюзу, кажуть медики. З пологовим, який не подолає планку 150 народжень на рік, НСЗУ не підпише угоди, а отже медзаклад не отримає фінансування. Нарешті добіг кінця. У Дніпрі завершили реконструкцію ділянки Січеславської набережної – від фестивального причалу до пішохідного мосту на Монастирський острів. Нагадаємо, у червні 2021-го через зливи там обвалилася в річку частина прогулянкової зони – загалом майже 300 метрів. Відновлення стартувало у вересні, підрядники відновили підпірну стіну, облицювали її гранітною плиткою і уклали нове покриття. Гарантія – до 20 років, кажуть у міськраді. Було заново вилита сама підпірна стінка, вона була заармована і вилита з бетону. Зроблена така п'яточка, яка заходить на бульварну частину. І потім її облицювали гранітними брилами, виложили і встановили нову чугунну огорожу у кількості 123 штуки. Загалом у 2021 році у Дніпрі відремонтували 8 підпірних стінок, витративши з міського бюджету майже 30 мільйонів гривень. У планах на 2022 – реконструкція 100-метрової ділянки на Січеславській набережній – від поплавка до довгобуду парус. Подарунок під ялинку. З 1 січня 2022 року в Україні зростуть стипендії в закладах професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти. У студентів вище виплати збільшуються в 1,5 рази, а в ПТУ – 2,5, кажуть у Міносвіти. Відтак, з нового року стипендія в профтехосвіті зросте з 5000 гривень до понад 1200. Молодші спеціалісти та бакалаври замість 1500 гривень отримуватимуть майже 2, а студенти вишів замість 2000 – 2,5. Президентська стипендія становитиме практично 4,5 тисячі, а виплати від Кабміна за особливі заслуги зросте до 4 тисяч. Нові монети до колекції нумізматів. З 30 грудня в Україні з'являться 10-гривневі монети у формі ромба. Колекційний набір складатиметься з 4 монет під назвою «Козацькі клейноди» загальним номіналом 40 гривень. Монети зі срібла, угорі на аверсі розташований малий державний герб, на реверсі зображено гетьманські печатки з локальною позолотою, а також назву серії монет. На сувенірних грошових знаках зобразило козака Мамая, клейноди та інші артефакти доби українського козацтва. Тираж монет – 2000 штук. Вартість набору поки що невідома.
Кляні, дерев'яні, пластикові та паперові. У святкові метушні дніпряни змітають з полиць новорічні прикраси. З кожним роком попит на них росте, змінюються і смаки споживачів. Аби догодити всім, виробники іграшок експериментують із кольорами, формами та матеріалами. Як зробити свою ялинку унікальною? Поради збирала наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Анна вже четвертий рік поспіль не бере участь у новорічній метушні за декором. Обирає живу ялинку у горщику та прикрашає її екологічними іграшками. Зазвичай з кожної подорожі привозить одну таку ручної роботи. Та більшість ялинкових прикрас у Анни – дерев'яні. Каже, вони радують око довше та не шкодять навколишньому середовищу. Більше мені подобаються іграшки дерев'яні, тому що вони легкі, а маленькі для того, щоб теж ялинку не повредити. І вони довговічні, ні животні, ні діти їх не розоб'ють. Не можуть нарадуватися екологічним трендам і дизайнери-декоратори. Окрім класичного американського різдва, у червоних, зелених та золотих кольорах популярності набирає скандинавський стиль. Це стосується як декорування дому, так і ялинкових прикрас. Це мінімалізм якийсь, це натуральні матеріали. Дерево. Сейчас очень модно делать прямо из бумаги шары, там какие-то орнаменты. Это, ну, можно даже просто вот действительно вручную сделать дома. Это очень несложно. Та якщо у ваших шухлядах завалялися прикраси ще радянських часів, сміливо доставайте їх і прикрашайте ними ялинку. Цьогоріч іграшки з історією у тренді. Вінтажні декорації можна виготовити і самостійно. Для цього достатньо блискіток, фарб, стрічок. Та головне – має значення фантазія. Є заготовки пенопластові, або пластикові. Вони продаються зараз везде, в творчих магазинах, де угодно це можна купити. Да? І далі, опять-таки, ваша фантазія. Либо це може бути декупажна техніка, вот, опять-таки, заготовочка, як сердечко, да? Вот, декупажні карти, либо салфетки, салфетки. Зараз це все дуже доступно. Можна скористатися і полімерною глиною. Тоді іграшки виходять різних форм і можна творити композиції. Делаете вот как по принципу пряничного домика. Делаете эскиз, делаете ну, размеры все, которые, что вам нужно, да, раскатываете. Все делаем как тесто. Вот. И дальше мы соединяем все и окрашиваем то же самое по принципу акриловая краска. Всякі блісточки, присипочки, от, в общем-то, все просто. У Дніпрі ялинкові прикраси почали продавати цьогоріч ще з середини листопада, кажуть продавці. І розліталися вони як гарячі пиріжки – керамічні, скляні, фетрові та пластикові. Асортимент на будь-який смак. І, звісно ж, куди без символу 2022 року – тигра. Покупці обирають кольорову гаму відповідно до окраски хижака та кульки із зображенням звіра. Все, аби задобрити смугастого у 2022. Сейчас в приоритете, конечно, у покупателей игрушки с символом года. Потом идут цвета, немножко отличающиеся от прошлого года, но сейчас люди пытаются экспериментировать черный и золотистый цвет. Потом идут аквамарин, синий и розовый. Крім того, спеціалісти радять уникати прикрас, які ви використаєте лише один раз, та зменшити кількість іграшок із пластику. Адже цей матеріал може виділяти токсичні речовини, що може стати причиною алергії та призвести до більш складних захворювань. Може містити в собі фальмальдегід, мідь, свинець і так далі. Тому може бути небезпечним для дітей та для дорослих. Вони не проходять обов'язкової сертифікації, але ж, якщо на них вказано склад, якщо ви берете візуальним спостереженням або на дотик, або на запах, немає різкого хімічного запаху неприємного, тоді можна ці іграшки, покупати. Стануть у пригоді і поради декоратора. Святкове дерево треба вбирати за правилами. Звісно, ми починаємо з гірлянди. Спочатку вглуб ми вішаємо гірлянду. А потом уже начинаем добавлять. Я бы рекомендовала вешать сначала то, чего много, да, чего больше всего, стараться его как-то сгруппировать, а потом уже акцентами добавлять, где не хватает. Та головне, щоб новорічна красуня не лише радувала око, а й гріла душу. Затишних свят вам бажають Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Роман Івашинов та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».
Радість для людей, горе для тварин. Наближається новорічна ніч, святкування якої не обійдеться без гучних вибухів салютів та петард. Ветеринари кажуть, гучні звуки – справжній стрес для чотирилапих. Котики, собачки та птахи стають жертвами святкування. Звуки піротехніки можуть спричинити у тварини панічну атаку чи навіть зупинку серця. Крім цього, щорічно у новорічну ніч губляться сотні чотирилапих. Від переляку тварини зриваються з повідків, а іноді навіть потрапляють під колеса авто. Про те, як оберегти свого улюбленця від наслідків гучного святкування, у прес-центрі відкритого розповіла Ольга Пахмутова, волонтерка громадської організації «Вірність». В період новогодніх праздників собаку відпускати просто заборонено, тому що взрив може прогреміти коли угодно, де угодно, ніхто не застрахований. Кроме того, собака должна быть в туго затянутом ошейнике, чтобы собака не могла вырваться, рвануть и вылететь из ошейника. Кроме ошейника должен быть адресник, это очень желательно, это помогает животным в первые же минуты вернуться к хозяину. На цьому в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим. Затишного вам вечора в родинному колі.